9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Ситуація на сході країни загострюється. За добу 21 обстріл, один військовий загинув, одного поранено. Дедалі частіше фіксують обстріли з важкого озброєння. В районі Зайцевого та Південного окупанти били з артилерії та 120-х мінометів. На багатьох інших ділянках вогневі атаки із застосуванням гранатометів, бронетехніки, стрілецької зброї. Сьогодні бойовики вже здійснили два обстріли, повідомляють у штабі. За понад 5 років збройного конфлікту на Донбасі загинули 14 тисяч людей. Таку статистику опублікував міністр закордонних справ України Вадим Пристайко. За його словами, Росія не виконала жодного зобов'язання з Мінської угоди. Урядовець запевнив, що Україна спільно з партнерами докладає всіх зусиль, щоб домогтися реального прориву у мирному врегулюванні. Десантування з гелікоптера на воду, а далі складний заплив. Таку акцію влаштували в Одесі військові моряки і прикордонники. Присвятили її пам'яті свого побратима Дениса Петухова, а також трагічним подіям 5-річної давнини. Усе бачив Андрій Анастасов. У небі над Одеським узбережжям з'являється гелікоптер. Спускається до води на відстань кількох метрів. З борту машини вистрибують плавці. Це десантування по-штурмовому. Практика спецназу. Використовується, наприклад, коли потрібно закинути у тил супротивника диверсійну групу. Далі плавці долають дистанцію в одну милю, це майже 2 кілометри. У запливі беруть участь 16 бійців – військово-морських сил, прикордонники та волонтери. В середньому дістаються до берега за 40 хвилин. На рівні з чоловіками змагається й одна дівчина. Ой, чесно, я боялась прыгать с вертолета, я уже передумала 10 раз. І я вже казалась в воді, коли я поняла, що зовсім не страшно, я б з удовольствием ще раз, наверное, прыгнула. Це заплив пам'яті. Йдеться про події серпня 2014-го в Азовському морі. Тоді катери морської охорони «Гриф» та «Калкан» за 3 милі від берега бойовики зненацька обстріляли з артустановки. «Гриф» затонув, загинуло й матрос Богдан Тищенко і командир катера Денис Петухов. Тож акцію влаштували на знак пам'яті та вшанування героїв. Це хочу сказати для одного. Мета одного цього заходу, щоб нагадати суспільству, що все ж таки в країні йде війна. В країні гибнуть наші герої. Древніх слов'ян був такий обряд, називалась тризна. Вони ніколи не плакали, не пам'янали над своїми побратимами, над могилами. Вони над їхніми могилами устраювали ігрища, показові бої, щось схоже і ми зробили. Подібні акції пам'яті військові планують проводити і в майбутньому. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, новини телеканал Інтер, Одеса. Нідерланди відреагували на звільнення з-під варти колишнього командира ППО донецьких бойовиків Володимира Цемаха. Міністр закордонних справ країни Стеф Блок заявив, що тісно контактує з владними органами України. І водночас повідомлення з Києва викликають багато запитань. Нагадаю, напередодні апеляційний суд відпустив фігуранта справи про збиття малазійського Боїнга MH17 Володимира Цемаха з-під варти під особисте зобов'язання. Про гучне звільнення розкаже Ірина Баглай. Екс-керівника протиповітряної оборони Слов'янської бригади, так званої ДНР, Володимира Цемаха вдалося затримати під час спецоперації на окупованій території. Військова розвідка разом із спецпризначенцями вивезла Цемаха з-під носа бойовиків на підконтрольну Україні територію наприкінці червня. Пан Цемах на цей час підозрюється у вчиненні двох злочинів. Це участь в діяльності терористичної організації і організація вчинення терористичного акту, внаслідок якого загинули українські військовослужбовці. Для звинувачень у причетності до збиття пасажирського Боїнгу рейсу MH17 у липні 2014-го, пояснює прокурор, доказову базу зібрати не встигли. Кілька годин засідання і Київський апеляційний суд скасовує рішення Шевченківського суду подовжити арешт. Апеляційну справу підозрюваного Цемаха Володимира Борисовича задовольнити. Застосувати до підозрюваного Цемаха Володимира Борисовича зробити заклик у вигляді особистого зобов'язання. Звільнити Цемаха Володимира Борисовича під варти в залі суду негайно. Тепер за життя пана Цемаха буде відповідати сам пан Цемах. Безпека підозрюваного – одна із причин залишати Цемаха під вартою, застерігає прокурор. Адже відстежити місце його перебування фактично неможливо. Бойовик не носитиме електронний браслет. Багато уваги пану Цемаху приділяється
особливо в контексті розслідування збиття Боїнгу малайзійських авіаліній. І, як я зазначав судді, він є важливим елементом встановлення істини у цьому провадженні. Ну і ми розуміємо, що наш північний сусід досить жорстко поводиться з небезпечними для себе особами. В одному з інтерв'ю у 2015 році, будучи керівником батальйону протиповітряної оборони, так званої ДНР, він не приховував, що бачив падіння літака. І потім розповів, як ховав зенітно-ракетну установку, з якої була випущена ракета по пасажирському лайнерові. Ці кадри у липні 2014 року облетіли увесь світ. 298 людей летіли з Амстердама до Малайзії рейсом MH17. У лайнер поцілили ракетою спускової установки ЗРК «Бук». Вона належала 53-й зенітній ракетній бригаді Збройних сил Російської Федерації. Була доставлена з Росії на окуповану частину Донбасу. Звідти здійснила пуск ракети, а після збиття з неї авіалайнера пускову установку повернули назад у Росію. Усі 298 людей, пасажири та екіпаж, загинули. Попри численні докази, у Кремлі вперто заперечують свою причетність до цього злочину. Ірина Баглай, новини, телеканал «Інтер». 13 людей залишаються у шпиталі Черкас після отруєння напівфабрикатами. Нагадаю, до інфекційної лікарні люди почали звертатися 4 вересня. Усі стверджують, що їли млинці, куплені в супермаркеті. Щоправда, в самому магазині все спростовують. Виздоровлюйте. Про одужання Сергій зараз тільки і мріє. До інфекційної лікарні він потрапив 2 дні тому з підозрою на гостру кишкову інфекцію. Чоловік впевнений, отруївся млинцями, які вибрав собі на обід у кулінарії супермаркету. Вночі мені стало зле, я промучився всю ніч, зранку визвав швидку і мене перевезли сюди. Таким же діагнозом до інфекційної лікарні за останні 2 дні звернулося ще 15 людей. З них 6 діти, 13 пацієнтів і досі лікуються на стаціонарі. Усі постраждалі, як один, кажуть, що їм стало зле після вживання млинців, куплених в одному і тому ж супермаркеті. Ознаки, з якими поступали хворі, це підвищення температури тіла, нудота, головний біль, загальна виражена слабкість, ну і розлади кишкового тракту. Це той самий супермаркет, на який нарікають постраждалі. Він один із трійки кращих у Черкасах, тому навіть після інциденту тут повно людей. Вже 2-й день кулінарію магазину перевіряють працівники Держпродспоживслужби. У свою чергу адміністрація маркету ані інспекції, ані журналістам перепон не чинить. Тут впевнені, отруїтися їхніми млинцями люди не могли. Не могло такого. Тому що в нас все проходить обробку. Всі люди мають санітарні книжки. Все сировина, на всю сировину є сертифікати. А от у Держпродспоживслужбі іншої думки. Є порушення технологічного процесу, порушення дотримання зберігання даного продукції всієї, яка там є. Будуть відповідні прийняті міри до даного закону. Крім перевірки Держпродспоживслужби, супермаркет потрапив і до кримінального списку. За фактом масового отруєння людей поліція відкрила провадження. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал «Інтер», Черкаси. Про допомогу просить мама 4 дітей із Києва. Її 6-річний син Владислав від народження хворіє на сенсоневральну тугоухість. Дитина дуже погано чує та майже не розмовляє. Аби наздогнати своїх однолітків у розвитку та мати змогу піти до школи, Владиславу потрібні дорогі слухові апарати та постійні заняття з фахівцями. Грошей на це мама Владислава не має, адже дітей виховує сама. У свої майже 7 Владик спілкується з рідними не краще за свого молодшого братика, якому лише 2,5 роки. Словарний запас, він навіть говорить «святик», ну, понятно, не так чітко, як я, Вова, мама, дай, піть, гулять, пока. Ще змалку Владислав погано реагував на звуки, не відгукувався, коли його кликали, і все ніяк не починав говорити. Лише у 4 роки після низки медичних обстежень його мамі Ярославі повідомили – у сина проблеми зі слухом. У Сиченко Владислав має діагноз сенсоневральна тугоухість 3-го ступеня. У нього це вроджена проблема. Вроджені проблеми частіше це носять спадковий характер. Звичайно, діти, які не чують, у них страдає, вони відстають у розумовому і психомоторному розвитку. У них страдає
мовна функція. Діти не говорять. Чути дитина може лише зі слуховим апаратом. В Лор-інституті сказали, да, є програма безплатних апаратів, і в очереді стоять 5 років. А нам тоді вже було 5. Тоді кошти на апарат зібрати вдалося, і він частково підсилює дитині слух, але цього замало. Так як пізно був встановлений цей діагноз, і пізно, десь в 4 роки, в 4,5 дитина отримала слуховий апарат, все-таки вже багато часу було втрачено. Коли дитина повинна говорити, повинна спілкуватися, цього він не отримав. Дитина потребує заняття з сурдопедагогом, ну і, звичайно, з психологом. Потрібні хлопчикові і нові слухові апарати. 110 тисяч гривень. Знаю, що дополнительна апаратура к апаратам, яка стоїть 9 тисяч. І платне заняття, яке від 350 до 400 гривень, треба таких занять хоча б 2 в неділю. Ну, останній рік дісталося до школи, щоб дитину підготувати в школу, щоб він мог розвиватися, як звичайні дітки. А поки Ярослава намагається зібрати кошти на лікування сина, братики допомагають йому підготуватися до школи. Показую, що це не можна, це можна. Помагаю рисувати. Там різать, клеють. Родина сподівається, що з допомогою небайдужих їм таки вдасться назбирати гроші і подарувати Владику можливість чути і сказати, як він їх любить. Анастасія Старовойт, Юрій Романюк, новини, телеканал Інтер. Допомогти хлопчикові одужати можете і ви. Для Владислава важлива кожна гривня. Всі необхідні реквізити ви зараз бачите на екрані. Також ви можете знайти їх на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». На 96-му році життя помер екс-президент Зімбабве Роберт Мугабе. Про це повідомляє BBC. Мугабе очолив країну 1987-го та керував нею 30 років. У 2017-му політика відсторонили від посади внаслідок військового перевороту і взяли під домашній арешт. Після цього Мугабе добровільно пішов у відставку. У Москві до 4 років позбавлення волі засудили активіста Костянтина Котова, який носив передачі військовополоненим українським морякам. Затримали його на мітингу за чесні вибори. Та після триденного розгляду справи визнали винним у порушенні правил проведення акцій протесту. Свідками на суді виступили 13 правоохоронців. Заявили, що Котов начебто вигукував гасла і давав інтерв'ю. Однак на кадрах із камер відеоспостереження біля метро чітко видно. Активіст спокійно вийшов із підземки та нічого не скандував. Не минуло й хвилини, як його затримали. Утім, долучити цей відеозапис до справи суддя відмовився. До 30 зросла кількість загиблих внаслідок буревію Доріан, що кілька днів лютував на Багамах. Багатьох людей також вважають зниклими безвісти. Близько 70 тисяч жителів потребують термінової гуманітарної допомоги, зокрема питної води і харчів. Доставку вантажів ускладнює підтоплення доріг та аеропортів. Нині буревій насувається на Атлантичне узбережжя Канади. Він дедалі слабшає. Швидкість вітру зараз сягає 172 кілометрів за годину. У Великій Британії пасажир літака замінив пілота, який не вийшов на роботу. Курйозний випадок стався цього тижня у Манчестері. Британець Майкл Бредлі збирався летіти з родиною на відпочинок до Іспанії, проте збій у системі порушив графік польотів і рейс лишився без капітана. Бредлі, який є пілотом цього ж перевізника, з дозволу керівництва сам сів за штурвал. Пасажири привітали нового капітана оплесками. Лохнеське чудовисько може виявитися не плазуном, а гігантським вугром. Нову теорію природи загадкового мешканця Шотландського озера виклав науковець з Нової Зеландії Ніл Геммель. Разом із колегами він вивчав водойму. Експертиза показала, Лохнес рясніє ДНК вугрів, а от слідів доісторичних гігантів на кшталт динозаврів поки що виявити не вдалося. Приохотився до міцних напоїв та півтора року лікувався від алкоголізму. Голівудський актор Бред Пітт зізнався, важко переживав розлучення з Анджеліною Джолі, тож емоційну напругу та стрес знімав спиртним. Коли зрозумів, що закладає за комір занадто часто, звернувся до клубу анонімних п'яниць. Каже, відверті розповіді людей і підтримка тієї спільноти допомогли йому упоратися із цією залежністю.
За перше фото чорної діри команда вчених отримає нагороду 3 мільйони доларів. 10 квітня цього року науковцям вдалося зробити знімок космічного тіла чорної діри в галактиці М87. Вона розташована на відстані 55 мільйонів світлових років від Землі. Унікальне зображення отримали через телескоп «Горизонт подій». Група вчених, а це 347 дослідників, номінували на наукового Оскара за прорив у фундаментальній фізиці. Покинути забезпечене життя в Австралії і стати звичайною фермеркою в Африці. Такий шлях пройшла 34-річна Марія Залуміс. Що спонукало жінку змінити все та як її рішення вплинуло на долі десятків людей, розкаже Ірина Іванова. Вона присвятила 12 років життя роботі у лікарні в Австралії. Однак стабільний заробіток медсестри та надійний соціальний захист не втримали жінку на зеленому континенті. Марія Залуміс повернулася в рідну Замбію через недугу батька. Життя довелося починати спочатку, цього разу пов'язавши його з благодійністю. Я люблю допомагати тим, хто не надто забезпечений. Думаю, саме тому я займаюся фермерством. Допомагаю людям, які ніколи не ходили до школи. Я даю їм роботу. В такий спосіб я долаю бідність. Ці люди мають тепер майбутнє. Марія створила свою ферму з вирощування помідорів 3 роки тому. Тоді це було звичайне сімейне господарство. Нині воно розкинулося на 40 гектарів, де працюють більше 70 людей. Є увесь необхідний реманент. Жінка говорить, вона й досі не може звикнути до напруженого графіку, але мотивує одне – радісні обличчя співробітників. У мене дуже завантажене життя. Я прокидаюся о 5:00 і десь за годину ми починаємо збирати врожай. Часу залишається практично ні на що, окрім землеробства. Та це моя пристрасть. Це те, що я люблю робити. Тому для мене це радше не робота, а спосіб життя. Томас Таулу працює з Марією від самого початку. Фермерка каже, багато чим зобов'язана саме йому. Адже вона тільки авторка ідеї. Він – практичний реалізатор. Коли ви обираєте для себе певний шлях, то маєте розуміти, навіщо це вам. Наша ферма допомагає людям утримувати свої родини. Серед тих, кому пощастило працювати на фермі Марії – Сензені, мати 3 дітей. Жінка тут уже більше 2 років. Завдяки роботі її діти мають змогу навчатися. Коли нам видають гроші, я можу заплатити за школу, і діти туди ходять. Тому у мене немає жодних проблем. Попри всі труднощі, Марія не шкодує за стабільним і забезпеченим минулим. Каже, таке життя їй більше до вподоби. Ірина Іванова, Тарас Пилипець. Новини. Телеканал Інтер. Півень Моріс має право співати. Таке ухвалив французький суд. Пернатий прославився на весь світ після позову його літніх сусідів. Ті скаржилися, мовляв, птах їм заважає спати своїм ранковим кукуріканням. Судова тяганина тривала понад 2 роки та завершилася на користь Моріса. Ба більше, позивачів ще й зобов'язали виплатити господині півника 1000 євро відшкодувань. Як розвиватимуться події, вже опівдні розкажу Олександру Васильченко. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі.